З візитом на Тячівщину завітали військові 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка за свої звитяги у зоні ведення бойових дій стала легендарною. До них долучилися побратими з інших військових підрозділів. Чорні Запорожці вже давно підтримують дружні зв'язки з волонтерами Тячівщини. Найперше військові взяли участь у розширеному засіданні громадської організації учасників Революції Гідності, ветеранів війни, волонтерів та добровольців Єдність за участі керівників місцевої та районної влади. Активісти організації три роки тому, об'єднавшись навколо державницької ідеї, провели на Тячівщині чимало патріотичних та волонтерських акцій, підняли державний та бойові прапори на вершині гори Капона, встановили пам'ятні знаки загиблим співвітчизникам у Тячеві. Щороку влаштовують автопробіги на честь загиблих воїнів-земляків, відправляють благодійні вантажі на передову, підтримують сім'ї військових. На зустрічі військові удостоїли волонтерів нагород та спеціальних відзнак. На їх адресу звучали щирі слова подяки. Пам'ятаєте, 14-й рік, коли армія ВОС або, а завдяки волонтерському руху, завдяки небайдужим людям, її підняли не на один щабель, її підняли на 10, на 15 щаблів. Так, нам ще далеко до ідеальної там зброї, до ідеальної армії, але завдяки таким людям, як ви, ми змогли піднятися з колін і впевнено стати і воювати з набагато сильнішим ворогом, чим ми. І ми доказали, що воля наша сильніше, наш характер сильніше. Завдяки вам. Під час заходу священнослужителі освятили щойно створений прапор організації. Автором концепції стягу став художник-волонтер Олег Ганжа, який виготовив кілька десятків прапорів для різних військових частин та підрозділів ЗСУ. Як основу використав зображення пам'ятника героям Революції Гідності у Тячеві. До речі, одного з перших в Україні. На фронт ми виїздили дуже багато, 7 років везли прапори, а в цьому напрямку це наш перший прапор, який ми привезли військових точок України. Це дуже для нас поважно, дуже хвилююче. Цей прапор дійсно на цій святій землі Тячівській об'єднував навколо себе патріотів України, волонтерів, ветеранів війни проти спільного нашого ворога, загарбника Російської імперії. За вагомий внесок у справу боротьби за територіальну цілісність України, підтримку бойового духу захисників Тячівський райвійськом Руслан Тополюк оголосив Олегові Ганжі подяку Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки. Вже цієї суботи освячені на зібранні державний та бойові українські прапори піднімуть на площі пам'яті біля монументу Героям Небесної Сотні. Це вперше за 4 роки, відколи до нас приїжджають наші побратими, добровольці, наші добрі друзі, військові. Оце перший день перебування сьогодні. Дуже приємно, що вони розробили, вручили нам прапор. Дійсно, наш прапор бойовий. У нас є свій гімн, є своє гасло, тепер є свій прапор, який нас об'єднує. В єдності сила, Україна понад усе. У кількаденній програмі візиту військових, окрім участі в офіційних заходах, знайомство з унікальними місцями Закарпатського краю, відвідини історично-військових та інших цікавих природних та культурних локацій регіону.